Доба без води. Так для жителів двох мікрорайонів Вінниці, Вишенька і Старе місто розпочався цей тиждень. Від учора води у кранах немає. Мама однорічної дитини Олена Лиса незручності, каже, відчула одразу. Ми живемо на 9-му поверсі, нам треба кожен раз опускатись і купляти воду. Ну, сьогодні, за сьогоднішній день, вже за два рази ходила. І це ще не кінець. От, можете подивитись. Власне, немає. Закінчилась вода, ну, десь в годині першій дня. Телефонували на водоканал, нам сказали, ми не знаємо нічого. Ніхто нічого не сказав. Така ж ситуація і в сусідів Олени. Немає якихось акцентованих відповідей, чому нема. У нас тут взагалі, ну, часто такі перебої, люди незадоволені. Ми також теж стикаємося з багатьма проблемами через це. Все в баклажках тільки. Так води немає. Немає вчорашнього дня. Так перебиваємося, як можемо. Така ситуація в кухні. Води все набрано, тому що мала дитина, постійно треба щось придумувати, харчування якесь. А поки у кранах ні гарячої, ні холодної води, мешканці Старого міста вимушені купувати воду в магазині. Третій раз сьогодні вже. Зранку ми на 100 гривень накупили води з внуком, ходили. Внук пішов до школи, завела, йду з магазину знову. Продукти і далі вода. А нема 3 години, 4-5, потім появиться. Так і думаю, що цей раз буде. А то вже буквально то вже сутки. А то вже проблема. Відключення відбулося у зв'язку з тим, що комунальне підприємство «Вінницяоблводоканал» не сплатило 100% авансу за лютий 2019-го, пояснили на підприємстві. Заборгованості за фактичне споживання за місяць КП «Вінницяоблводоканал» немає. Зважаючи на закон України про ринок електричної енергії України, підприємства повинні перейти на авансову проплату. На даний момент керівництвом проводяться переговори з усіма енергопостачальними організаціями для відновлення електроенергії на водопровідних насосних станціях. На даний момент це вся оперативна інформація. Якщо далі продовжать таку тенденцію, то можуть взагалі повністю відключити подачу води на місто. За словами директорки товариства з обмеженою відповідальністю «Енера Вінниця» Ганни Пістружак, станом на сьогодні «Вінницяоблводоканал» має заборгованість як перед постачальником, так і перед приватним акціонерним товариством «Вінницяобленерго» за розподіл електроенергії. Рахунки Вінницький водоканал так і не проплатив, як і не розрахувався за реструктуризацію, тобто борги попередніх періодів. Споживач свої зобов'язання не дотримав, тому відповідно 18 січня ми надали їм попередження про те, що фінансові зобов'язання не виконані, і направили попередження, що починаючи з 1 числа електропостачання споживача буде припинено. Сума боргу на момент звернення складала біля 8 мільйонів. Потім частково проплата йшла, але на кінець місяця ми все рівно мали заборгованість біля 3 мільйонів, трошки більше. Авансу за лютий Вінницький водоканал не проплатив. Але ми зараз говоримо ще про те, що у положені терміни і січневого споживання сплачено не було. Будемо ініціювати розрив цього договору і передачу даного споживача постачальнику останньої надії. У Вінницькій міськраді ситуацію прокоментували на офіційному сайті. В заяві, зокрема, йдеться. Згідно з чинним законодавством, у Вінницької міськради відсутні правові механізми вирішення фінансових питань будь-яких підприємств обласного підпорядкування коштом міського бюджету. Оскільки Вінниця облводоканал підпорядковується облраді, органи місцевого самоврядування міста Вінниці не мають повноважень втручатися у фінансову діяльність підприємства. Разом із тим, міська рада спільно з ОДА, комунальним підприємством «Облводоканал», «Обленерго» та ТОВ «Енера Вінниця» готова шукати механізми виходу із ситуації. Ірина Куходра, Юрій Добровольський. Новини ЮА Вінниця.